Фотографію пожежної частини та каланчі Старого Олександрівська співробітникам Головного управління ДСНС України у Запорізькій області вручив краєзнавець Роман Акбаш. Відтепер світлина буде знаходитися у музеї пожежно-рятувальної служби. Нашим замечательним людям, які продовжують діло от цих наших земляків. Дякую, дякую. Дійсно, для нас це дуже важливо. Ми всі знаємо, що хто не пам'ятає минулого, немає майбутнього. А для нас дуже важливо те, що ми сьогодні акцентуємо увагу на тому, що тут починалася історія пожежної охорони Олександрівська, а далі Запоріжжя. І ми дуже горді тим, що ми маємо причетність до цієї служби. І ще раз вам дякую за таку цінну подарунок. Дякую, Ірині. Цю світлину Роману Акбашу передала її власниця, запоріжанка Ірина Кочергіна. За словами жінки, вона є правнучкою одного з архітекторів приміщення колишньої пожежної частини Миколи Білоусова. Саме він спроєктував будівлю, на фоні якої сфотографували пожежників. У Фейсбуці була спільнота, яка присвячена шостому селищу. Адміністрація спільноти оголосила конкурс фотографій шостого селища. Фотографія Ірини до шостого селища не стосувалася. Вона запитала у людей, де ця споруда. Я їй написав, розповів. Вона розповіла, що одним з авторів проєкту є її прадід. Тепер ми знаємо прізвище архітектора споруди. Вона передала мені світлину, щоб я передав рятувальникам. Ми можемо бачити на світлині пожежну команду Олександрівська. Там було до 14 осіб. За словами старшої наукової співробітниці Запорізького обласного краєзнавчого музею Ольги Чайки, у 1905 році тодішній міський голова Олександрівська розпорядився побудувати приміщення пожежної частини та звести каланчу. Завершили будівництво через рік. Ці будівлі були створені деякі умови вже для пожежників, бо до того вони проживали дуже в поганих умовах, вони не мали обладнання достатнього для того, щоб здійснювати пожарогасіння. В 1909 році міська влада вирішила запросити до міста Олександрівська професійного брандмейстера. Таким чином в нашому місті опинився Дмитро Чіговський. Він вимагав, щоб міська влада створила умови для проживання пожежників. Для них були створені тут кімнати, в яких поставили ліжка, тумбочки, в яких вони мали зберігати свої речі. Кухня існувала. Як пожежна частина, вона функціонувала до 18-20 рік, ще вона використовувалася. Зимою 44-го року на фотографіях здання розрушено. Взимку 44-го року на фотографіях ця споруда була вже зруйнована. Другий поверх майже зруйнований. Після війни споруда відновлена. Ми зараз можемо бачити її у майже первісному вигляді. Звісно, немає якихось архітектурних деталей. Раніше, в пізні радянські часи, там була автоматична телефонна станція 80-90-ті роки. А зараз належить, якщо я не помиляюсь, Укртелекому. В цьому році на фасаді будівлі колишньої пожежної частини колектив Головного управління ДСНС планує встановити меморіальну дошку на честь пожежників Олександрівська. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.